У Великій Березовиці не порозумілися через огорожу. Частина мешканців селища підозрюють сусіда у намірі самовільно захопити ділянку одразу біля його подвір'я. Розповідають, той вже почав огороджувати територію. Однак ніяких документів людям не показали. Попри їхній будинок йшла дорога, зараз вже цієї дороги немає, бо вони вже там побудували частину паркану і хочуть далі мурувати, захоплювати далі територію. Це, переконані люди, створить їм незручності. Тоді, кажуть, доведеться їхати іншим шляхом, а такий варіант їх не влаштовує. Там якби лишається дорога, але лишається вузенька, дорога через міст. Той міст, по-перше, він вузький, по-друге, він не дуже надійний, тобто невідомо, скільки він там прослужить. І буде просто проблема з виїздом, якщо будь-яка машина, там, чи пожарна, чи грузова якась, не зможе толком ні виїхати, ні заїхати. Йому селищна рада вчора сказала кусок розібрати. То він забагато. Він сказав, що я не буду розбирати. І сказали йому перпендикулярно загородити. Він каже, а я по діагоналі хочу. Ну, розумієте, документів ми ніяких не бачили. Відтак люди знову пішли за допомогою до селищної ради. Що я можу сказати? Що рішення сесії селищної ради в квітні місяці дано дозвіл йому на складання проекту землеустрою на 2,5 сотих. Йому дорізку зробили до його земельної ділянки. Проект землеустрою вже затверджений. Чи він має свідоцтво на право власності, я не можу сказати. З'ясувати, що і як, пані Олександра поїхала особисто. На цю ділянку, того, що він не має ніяких документів. Ага. Без документів. Вчора говорив, що він має дозвіл. Він має дозвіл, сховає... то, що він... Він має дозвіл, то, що він зробив, і так, як ми сказали, до того слупу, він до того має дозвіл. Ага, все. А сюди він не має ніякий дозвіл. До невдоволених людей власники будинку не виходили. Відтак журналістам поспілкуватися з ними не вдалося. Однак телеканал «НТБ» готовий висвітлити і їх позицію.